Залишаються ще невирішені питання. Одне з них – це і провулок Купріна біля ринку Дубівського. Ще одне – це в Гречанах біля термопласт-автомату. На перехресті Зарічанської Свободи взагалі підтоплень немає. Важко сказати, скільки воно буде коштувати, тому що в міру того, як підрядна організація чистить, воно і визначається вартість тих робіт. Адже воно може бути забито піском, мулом, може бути забито камінням, може бути пророслим корінням, і це зовсім різні ціни.